російський політик Олексій Навальний – персонаж одноіменного мультсеріалу «Свинка Пепа». І тепер вже колишній президент США Дональд Трамп. Що в них спільного? Всі потрапили до рейтингу найпопулярніших Google-запитів 2020 року в Україні. Для кожної країни пошуковик готує свою підбірку, утім цьогоріч користувачів з усього світу об'єднав коронавірус. То що ж іще гуглили українці в 2020-му? У 2016-17 роках користувачі інтернет найчастіше писали у Google-запитах щось на кшталт «Як правильно цілуватися, схуднути, зав'язати краватку?» У 2018-2019 «Як доглядати за орхідеєю?» Та ті часи минули. Цьогоріч побутові питання цілком передбачувано посунув коронавірус. Тепер українці шукають в інтернеті поради, як шити маску і правильно її носити, як зробити антисептик для рук і як повернути нюх. Окрім того, в топ-10 популярних питань не вперше потрапили і як вийти заміж, і як видалити Інстаграм. А от чи не найдивніший запит у пошуковику – як померла свинка Пепа? Усьому виною жарт однієї з користувачок соцмережі TikTok, що змусив добряче понервувати прихильників анімаційного персонажа. Ролик про нібито смерть Пепи вподобали вже 1,5 мільйона людей. Цьогоріч користувачі Google в Україні цікавилися розважальним контентом значно менше, ніж зазвичай. В топі хіба що українське реаліті-шоу «Холостячка». Адже коронавірус затьмарив усе. Українці гуглили симптоми COVID-19, шукали, що таке пандемія та локдаун, питалися про карантин вихідного дня і надзвичайний стан. Навіть фільмом року у запитах стала стрічка Стівена Содерберга «Зараза», хоча картина вийшла ще у 2011 році. Окрім того, в рейтингу найпопулярніших запитів опинилися Classroom та Zoom – застосунки, які використовували для дистанційного навчання, роботи та онлайн-зустрічі з близькими по всьому світі. І про існування яких чимало українців дізналися саме в 2020-му. На фоні пандемії та карантину виручка американської компанії Zoom Video Communications збільшилася в 4 рази. Сукупний дохід компанії за третій квартал поточного року – майже 780 мільйонів доларів. А от у списку людей, яких шукали в 2020-му, найчастіше 6 з 10 – політики. Навальний, Лукашенко, Байден, Трамп, Кім Чен Ын та Кернес. Здавалося б, нічого дивного, адже саме вони були ньюсмейкерами року. Гуглили також російського актора Єфремова, якого визнали винним у смертельній ДТП, російського футболіста Дзюбу, який вляпався у секс-скандал, та американську співачку Біллі Айліш, яка здобула аж 5 нагород на цьогорічній церемонії Греммі. А от що справді може багатьох неприємно здивувати, так це 9-та сходинка рейтингу Google. Там розмістився російський репер Алішер Валєєв, більш відомий як Моргенштерн, якого нині Держприкордонслужба України перевіряє на предмет його незаконного в'їзду на окуповану територію України. Адже Валєєв хоче у 2021-му гастролювати Україною. Ми наберемося оцінювати якість творчості російського репера, лише нагадаємо, що 8 грудня 2019 року він вже виступав у Одесі. У той день в місті проголосили жалобу за загиблими під час пожежі, що сталося 4 грудня в Одеському торгово-економічному коледжі. Моргенштерн назвав траур показухою. Та насправді в 2020-му, якщо судити за найбільш популярними запитами у Гуглі останніх 5 років, українці стали менше цікавитися російським, зокрема розважальним контентом. До прикладу, у 2016-17 роках у категорію «Серіали року» здебільшого потрапляв продукт російського виробництва. Цьогоріч в трійці лідерів – іспанський серіал «Паперовий будинок», український «Спіймати Кайдаша» та американо-польський «Відьмак». А що ж потрапило у категорію «Покупка 2020»? Звісно ж, найактуальніші товари коронавірусної реальності. Зокрема, маски та респіратори, антисептики, пульсоксиметри, пристрої для вимірювання кисню в крові. Гуглили навіть кисневий концентратор. І як згадка про допандемічні часи, на четвертій сходинці усамітнився 12-й айфон.
Google-запити так чи інакше відображають нашу реальність, тож сподіваємося, у 2021 році до переліку найчастіших питань знов повернуться, як правильно цілуватися, та додадуться, як обрати країну для відпочинку і де придбати дешеві авіаквитки.